видатний вчений енергетик Микола Доліжаль – гідний представник Запорізького краю. Спочатку він зробив кар'єру у машинобудівній промисловості, а потім брав участь у проєктуванні промислових ядерних реакторів та став головним конструктором реактора першої у світі атомної електростанції. А все почалося з маленького села у Запорізькій області, де народився і виріс майбутній лауреат усіх головних державних нагород. Є що згадати. Микола Доліжаль народився 27 жовтня 1899 року у селі Омельник. Сьогодні це територія Оріхівського району Запорізької області. Батько Миколи, чех за походженням, був земським інженером-шляховиком. У 1913 році родина майбутнього академіка переїхала жити до міста Подольськ Московської області, де хлопець почав навчатися в училищі. Через кількадесят років цьому навчальному закладу присвоїть ім'я Миколи Доліжаля. З 1917 року уродженець Запоріжжя отримував спеціальність інженера-механіка у Московському вищому технічному училищі імені Баумана. Після декількох років роботи у проєктних організаціях Доліжаля відправляють на стажування до Європи. Робота в Австрії, Чехословаччині, Німеччині дала молодому спеціалісту багато знань, але й принесла неприємності. Не встиг інженер восени 1930 року повернутися на батьківщину, як його заарештували і кинули за грати по справі про шкідництво у промисловості. Через півтора роки Миколу звільнили з-під варти без пред'явлення звинувачень. У 1934 році Доліжаль отримав посаду головного інженера Харківського тресту хімічного машинобудування. Незабаром талановитого керівника призначили членом технічної ради при наркоматі важкої промисловості, а згодом – головним інженером Київського машинобудівного заводу «Більшовик». Але довго працювати в Україні не довелося. Його забрали на підвищення до Москви. Головним етапом у житті Миколи Доліжаля став атомний проєкт, який розпочався у 1946 році. Інженер брав участь у проєктуванні промислових ядерних реакторів для виготовлення збройового плутонію. Випробування першої атомної бомби пройшло успішно, а вчений взявся до нових розробок – енергетичних реакторів для корабельних установок та реакторної установки для підводних човнів. Інтенсивне просування у ядерній галузі, у якому важливу роль відігравав уродженець із Запоріжжя, дозволило Радянському Союзу випустити першу у світі атомну електростанцію у місті Обнінськ. Протягом наступних 34 років Микола Доліжаль очолював спеціальний інститут, створюючи уран-графітові реактори великої потужності, які використовувалися для Чорнобильської, Курської, Ленінградської, Ігналінської АЕС. Крім того, уродженець Запоріжжя активно займався науковою роботою. У 1961 році він створив кафедру у Московському державному університеті імені Баумана і керував нею чверть століття. У його доробку чимала кількість наукових робіт. При житті видатний конструктор отримав всесоюзне визнання та усі найважливіші державні нагороди того часу, зокрема двічі звання Героя соціалістичної праці. Микола Доліжаль пішов в життя 20 листопада 2000 року. Видатного конструктора-ядерника поховали на кладовищі у Московській області. Пам'ять про уродженця Запоріжжя в Україні жива донині. У селі Омельник на батьківщині вченого ім'я академіка Доліжаля присвоєно навчально-виховному комплексу «Основа». А у місті Оріхів було встановлене бронзове погруддя ядернику. У Росії, де півжиття працював вчений, ім'ям Доліжаля назвали науково-дослідний і конструкторський інститут енерготехніки, а у місті Подольську назвали вулицю та ліцей номер 1. Видатний вчений енергетик Микола Доліжаль – гідний представник Запорізького краю. Спочатку він зробив кар'єру у машинобудівній промисловості, а потім брав участь у проєктуванні промислових ядерних реакторів та став головним конструктором реактора першої у світі атомної електростанції. А все почалося з маленького села у Запорізькій області, де народився і виріс майбутній лауреат усіх головних державних нагород. Є що згадати.